Вітаю, друзі! Добре бути дітлахами, бо можна весь день веселитися та розважатися. Отакий подвійний фейл. Проте, так навіть веселіше. Та часом дістатися смаколиків буває дуже важко. Що ж, принаймні малий займається фізичними вправами. Теж добре. А наступна мала біжить віршик розказувати. Сьогодні без віршика. Принцеса втомилася та лягла відпочивати. А в нас нова зірка. Вітайте ще одну талановиту дівчинку. Прекрасне виконання та епічний фінал. А тепер ще з тваринком красуватися. Отже, зустрічайте їх. Привіт-привіт! Зазвичай песики дуже щирі. Але наш перший герой дуже не любить ділитися іграшками. Раніше песик був головним улюбленцем, а з появою дитини все змінилось. Цікаво, а куди ця мавпочка поспішає? Напевно, на неї чекає чимало пригод, та вона знайшла прекрасний транспорт для пересування. Далі сюжет про боротьбу. Тепер песик має свій власний трофей та з гордістю повість його на стіну. А коли дома немає їжі, доводиться хвостатому самому їжу шукати. Що ж, сніг теж непогано для початку, а далі може ще щось знайде. А тепер саме час вітати в гості до смертсменів, тож за мною! Вітаю, спортсмени! Спорт надає сили та бадьорості, а наша рубрика ще піднімає настрій. Тож 3, 2, 1, поїхали! Добре, що стіни м'якенькі, так скільки завгодно можна в стіни вирізатися. А от з м'ячиком такого не вийде. Нічого, ще трошки потренуватися і в неї точно все вийде. Далі в нас протистояння поколінь, старші проти молодих. Не просто малим таких великих дорослих обіграти, але вони не здаються. Наостанок сюжет про непростий трюк. Неї майже вийшло, та все одно навіть те, що є, вже прекрасно. Позаймалися? Тепер час відпочити та посміятися з фейлів. Запрошую до перегляду. Добрий день, друзі! В нас екстрена новина. Техніка збожеволіла та напала на дівчинку.
Ось відео з місця подій. Жартую, це просто руки в когось не з того місця, і через це він не може управляти дроном. Далі на вас чекає велопрогулянка. Прекрасний політ, екстремальні розваги – це весело. Та як же добре, коли є сестра, яка допоможе дістати до верху. Ех, цього разу вона замало каші з'їла та не втримала дівчинку. Та хтось не дуже любить паркуватися за правилами. Фіє, бабулю! Мабуть, капітан цього судна Джек Горобець, але ми-то знаємо, що у нього все під контролем. На жаль, це все на сьогодні. Бажаю вам гарного дня. До побачення!